Цьогоріч українці відзначають 200-річний ювілей із дня народження Тараса Шевченка. Аби привернути увагу до цієї важливої дати, студенти Університету банківської справи Національного банку України розпочали благодійний 8-й аукціон «Надій» під гаслом «Шевченко Лайф» – 200 років живого спілкування. Протягом року майбутні банкіри проводитимуть концерти, флешмоби, дискотеки, благодійні ярмарки, лотереї та власний аукціон. На виручені кошти відновлять дубовий парк у Моринцях, де народився великий Кобзар. Восьмий аукціон «Надій» стартував у Львові. З подеї тамтешнього інституту банківської справи зібрали близько 120 тисяч гривень. Не меншу суму планують виручити і в Києві. У програмі – концерт за участі професійних артистів та лотерея. Призи – рукоділля студентів. Свій вклад зробили і вихованці дитбудинку у Київській області. Дітки своїми руками спільно з нашими студентами розмалювали тарілочку. Ми сподіваємося, що люди допоможуть не тільки у ході нашому аукціоні, допоможуть також діткам. Вартість лотерейного білету – 100 гривень. Відвідувачі, артисти, викладачі, студенти, банкіри та всі небайдужі. Призи на будь-який смак. От і пані Віра розгубилася. Лоти тут представлені просто чудові усі. І, на жаль, я взяла з собою тільки замало грошей, тому викупила один лотерейний квиток і вибрати нічого не можу. Тому що насамперед тут представлені роботи самих студентів. Це і вишивки, і тарілки, і кераміка. У програмі святковий концерт. Виконавці, народні артисти України, творчі колективи, хор греко-католицької семінарії. Національна оперета України бере участь в аукціоні «Надій» вже втретє. Цього разу була повністю нова програма, бо минулого разу ми просто грали вистави для університету. А цього разу це повністю нова програма, яка присвячена саме тематиці 200-ліття Шевченка і присвячена українській пісні, українському слову. За восьмирічну історію аукціону «Надій» студентам університету банківської справи НБУ вдалося зібрати близько 1,5 мільйона гривень. Кошти, виручені в перший рік, витратили на оснащення мультимедійного класу у школі соціальної реабілітації. Після другого аукціону придбали інкубатор для пологового будинку. Силами сподеїв змогли оплатити реставрацію старовинної церкви, почистити річку Вільшанку. У 5 та 6 роки купили устаткування для адаптації дітей із вадами слуху та відкрили перший в Україні центр соціокультурної реабілітації для сліпих. Торік кошти витратили на підвищення фінграмотності, а саме на підручники для школярів. Цього разу студенти відновлять дубовий парк у Моринцях на Черкащині, малій батьківщині Тараса Шевченка. Крім іншого, там встановлять буккросингову шафу з українською літературою. Урочисте відкриття проведуть 22 квітня. Нам допомагали не тільки студенти, нам допомагали і адміністрація нашого вузу, і адміністрації вузів і Черкаської області, міста Черкас. Також, зокрема, це є університет банківської справи, це є Національний банк, меценати, це, звичайно, діаспора. Керівництво Національного банку завжди є лотодавцями. Крім того, Національний банк нам дуже сприяв в тому, щоб оцей проект щодо відновлення Дубової алеї був затверджений Міністерством культури. Лотереї відбулися вже у Львові, Севастополі та Києві. 21 лютого у Черкасах проведуть тихий аукціон. Відвідувачі зможуть позмагатися за лот від голови Національного банку України Ігоря Соркіна. Це срібна монета номіналом у 100 гривень із зображенням Тараса Григоровича Шевченка. Юлія Михайлова, Тарас Ісаков, БТБ.